Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Ремонт об'єктів житлового фонду виконується якісно та швидко. Житлово-експлуатаційна керуюча компанія столиці відзвітувала про роботу минулого року. Болюче питання – земельне. Сьогодні глава Слободзейського району провів прийом громадян. А глава Дубосарської держадміністрації окреслив першочергові завдання – жорстка економія ресурсів, а бюджетні надходження на зарплату педагогам. Президент Придністров'я напередодні прийняв надзвичайного і повноважного посла Росії Фаріта Мухаметшина. На зустрічі говорили про актуальні питання, що стосуються соціально-економічного становища громадян Росії, які проживають на території нашої республіки, і співвітчизників. Євген Шевчук запевнив, що докладаються всі зусилля для захисту прав мешканців республіки і висловив стурбованість у зв'язку з введенням Україною обмежень щодо свободи пересування через ділянку Придністровсько-українського кордону громадянам Росії, які проживають на території нашої республіки. Я звернувся з просьбою, щоб... Я звернувся до посла Російської Федерації з проханням на рівні дипломатичних контактів з'ясувати причини цих нововведень, аби забезпечити в перспективі отримання більш точної інформації та зняття цих обмежень для російських громадян, які проживають у Придністров'ї. Сьогодні по приїзді я звернуся до посольства України в Молдові дати роз'яснення, якщо у нього є інформація щодо цього. Вважаю, проінформуємо і центр, щоб на рівні дипломатичної служби з'ясувати, чому ущемляються права російських громадян на цьому кордоні. Також на зустрічі обговорили питання, пов'язані з реалізацією в Придністров'ї російських соціально-гуманітарних проєктів. Громадсько-консультативна рада з митної політики. При Державному митному комітеті Республіки вона діє з 2008 року. До неї входять представники підприємств, які працюють на експорт, а також придністровські митники. Мета роботи – максимальне прискорення і спрощення зовнішньоекономічної діяльності. Проблеми, з якими стикаються експортери, обговорили на сьогоднішньому засіданні ради. Торік основні зусилля відомства були спрямовані на оптимізацію митних процедур. Було проведено 8 засідань громадсько-консультативної ради. Заступник голови Державного митного комітету Борис Панько зазначив, у 2013 році план за доходами було перевиконано на 70%, а митні платежі у загальній масі надходжень до державної казни склали більше 35%. Тенденція збільшення показників продовжується завдяки збалансованій митній політиці і вам, учасникам зовнішньоекономічної діяльності. Без вас ці показники не були б такими значущими і позитивними. Кількість агентів зовнішньоекономічної діяльності збільшилася. Сьогодні їх 822. На засідання громадсько-консультативної ради прийшли ті, у кого були питання та пропозиції. Одна з тем – затримки придністровських вантажів в українських портах. За твердженням представників відомства, спільними зусиллями Митного комітету і Міністерства закордонних справ, цю проблему було вирішено. Митні органи Міністерства доходів і зборів України після здійснення перевірки вантажів, одержувачем яких є економічні агенти Республіки Молдова і Придністров'я, провели аналіз і встановили відсутність порушень митного законодавства України, у зв'язку з чим припиняється дія профілю ризику, який діяв з 14 січня 2014 року. Розміщення товарів на відповідальне зберігання, реєстрація контрактів, програмне забезпечення необхідне для обліку товарів. Питання, озвучені економічними агентами, розроблялись керівництвом митного комітету. Деякі вирішувалися просто на місці. При оформленні вантажів без укладення контракту інспекторами вилучається оригінал єдиної митної декларації. При цьому бухгалтерія вимагає теж оригінал для обліку у своїй системі. Як бути? Я думаю, це питання буде вирішено шляхом або погашення інспектором даної декларації, або введенням квот. Оригінал залишатиметься у вас. В Державному митному комітеті активно співпрацюють з підприємцями, учасниками зовнішньоекономічної діяльності. І на регулярних засіданнях громадсько-консультативної ради завжди чекають на тих, у кого є питання щодо митної політики.
Продовжимо випуск. Ремонт будинків, доріг та покрівель. Все це разом з іншими підприємствами галузі в Тирасполі виконує житлово-експлуатаційно керуюча компанія. Сьогодні на балансі підприємства знаходиться 3 мікрорайони, 15 домоуправлінь і понад 40 тисяч квартир. Як вдається справлятися з таким господарством, днями говорили в столиці. Мікрорайон Західний, Жовтневий, Центральний – сьогодні це філії одного підприємства – житлово-експлуатаційної керуючої компанії. Така реорганізація прийшла в серпні минулого року і, за словами директора, позитивно позначилася на роботі компанії. Загальний дохід підприємства у 2013 році склав 34 мільйони 700 тисяч рублів. Основна частина витрат на суму 18 мільйонів 700 тисяч пішла на проведення капітального та поточного ремонту житлового фонду. У 2013 році за рахунок коштів населення був виконаний ремонт м'яких і шиферних покрівель, фасадів та під'їздів. Крім того, сьогодні в столиці немає жодного несправного ліфта, зазначили на засіданні. Але доходи від оплати комунальних послуг – не єдине джерело фінансування. Гроші на ремонт надходять із міського бюджету. З місцевого бюджету нам було виділено 20 мільйонів 600 тисяч рублів, які були витрачені на виконання капітального та поточного ремонту житлового фонду. На покращенні в роботі комунальників зазначають і самі мешканці. Кажуть, тепер проблеми в будинках усуватимуть набагато швидше. Вирішують дуже швидко питання. Я звернулася з приводу даху. Була негода. Такий період нехороший. Завжди нам говорили, дочекаємося весни, але зараз зовсім по-іншому. Покрівлю відремонтували вже на другий день. Такого раніше ніколи не було, кажуть мешканці. Самі комунальники обіцяють і надалі працювати швидко і якісно. Фінансово-економічне становище району та плани на найближчу перспективу. Сьогодні на апаратній нараді в Дубосарах глава держадміністрації закликав до жорсткої економії ресурсів і окреслив завдання для першочергового вирішення. Дубосарам тільки на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери необхідно щомісяця майже 6,5 мільйонів рублів. На початку року гроші до місцевої казни надходять не так активно. На даний момент власними силами зібрано трохи більше 1 мільйона. Тому глава держадміністрації розпорядився всі надходження направляти виключно на оплату праці педагогам і перейти на жорсткий режим економії наданих комунальних послуг. Газ, воду, світло дуже економте. Це стосується і держадміністрації, і шкіл. Вода не повинна текти. Візьміть під жорсткий контроль. Це гроші держави. Не дивлячись на дефіцит коштів у місцевому бюджеті, в Дубосарах цього року буде вирішено низку питань і в першу чергу таких нагальних, як заміна головного водоводу міста. Займаємося підготовкою виконання програм. Замовили на водовід фрезу. З 1 квітня вона буде тут, щоб почати роботу. У планах – ремонт котелень та систем теплопостачання, а так само автодоріг – міських, магістральних, місцевих і республіканських. Але поки до цих робіт в Дубосарах ще не приступили. Григоріополь, Тирасполь займаються ямковим ремонтом. Тільки у нас не займаються. Чого чекаємо? Осені? Піднімайте питання і пора, тому що по дорогах їздити неможливо. 17 березня в Дубосарах розпочнеться місячник з благоустрою, санітарної очистки та озеленення. Керівництво району просило звернути особливу увагу на прибирання прилеглих територій. По допомогу до влади. Сьогодні у глави Слободзейської держадміністрації приймальний день. Зі своїми проблемами до очільника району прийшли громадяни як самого міста, так і поприїжджали із сіл. Переважно їх хвилювали земельні питання. Питання, які найчастіше намагаються вирішити мешканці аграрного району республіки за допомогою влади, звичайно ж, пов'язані із землею. Якщо ще кілька років тому постійними відвідувачами глави району були власники земельних паїв, сьогодні скарг від них майже немає. Натомість доводиться вирішувати конфлікти між сусідами з приводу неправильно встановлених парканів, нишком пересунутих загороджень, нахабно відібраних територій. Навесні та восени люди найчастіше звертаються з питанням щодо земельних відносин. От і сьогодні з 6 відвідувачів 4 приходили, власне, з цими проблемами. Ми вивчаємо надані матеріали, виїжджаємо на місця і вже потім приймаємо відповідні рішення.
Звертається по допомогу голови й чимало колишніх працівників житлово-комунальних господарств. З ними вже більше року не розраховуються зарплати. Справа в тому, що у 2012-му відбулася реорганізація системи ЖКГ району. При цьому 10 районних підприємств об'єднали в одне. Відповідно й об'єднали борги зарплати. Люди, які були тоді звільнені, досі не отримали своїх зароблених грошей. Зараз у нас створена комісія. Слободзейський ЖУК працює в цьому напрямку за списками, за прізвищами робітників, а також за сумами. У частини громадян є вже судові листи щодо стягнення боргів з нашого ЖУКа і погашення заробітної плати. Прийом громадян глава Слобозецької держадміністрації веде щочетверга. За його дорученням спеціальні комісії вивчають проблеми мешканців Слободзеї і в найкоротший термін намагаються допомогти їх вирішити. І на завершення традиційний відеоогляд українських новин. Мобілізацію до Національної гвардії розпочато. Від сьогодні розгортатимуться перші тренувальні табори мобілізаційного резерву. У найкоротші терміни туди наберуть 20 тисяч резервістів. Раніше на заклик про часткову мобілізацію по всій країні прийшли понад 50 тисяч добровольців. У деяких військкоматах навіть утворилися черги. Національна гвардія нестиме охорону кордонів, а у випадку зіткнень буде вести воєнні дії на території країни. Донецька міська організація «Партія регіонів» закликала своїх членів спрямувати всі зусилля на збереження територіальної цілісності країни, а також негайно провести всеукраїнський з'їзд і брати участь у виборах. Про це йшлося на міській партійній конференції. Також депутати засудили заклики до відключення російських телеканалів. Вважають, що це спровокує сплеск невдоволення серед населення. У Луганську відбувся антивоєнний мітинг. Активісти закликали українців і росіян до мирного врегулювання конфлікту у Криму. На мітинг вийшло понад 500 людей. У сквері пам'яті як символ єдності України розгорнули 10-метровий синьо-жовтий прапор. Повітряний простір над Кримом на період проведення референдуму буде закрито. У звичайному режимі аеропорти півострова почнуть працювати після 17 березня. Рух повітряних суден обмежено, щоб запобігти проникненню на територію провокаторів. В одній зв'язці альпіністи з України та Росії разом здійснили сходження на пік Тараса Шевченка. Він знаходиться в Кабардино-Балкарії на Кавказі. Там розташована найвища точка у світі, де стоїть пам'ятник Кобзареві. Висота вершини більше 4 тисяч метрів. Пік отримав ім'я Шевченка в 1939 році. Тоді безіменний схил вперше підкорив альпініст з Дніпропетровська Олександр Зюзін. Він і дав вершині ім'я. У 69-му з'явився бюст поета з легкого алюмінієвого сплаву. На піку Шевченка майорять тепер одночасно прапори Росії і України. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 14 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 2-4 вище нуля, в день 14-16 градусів тепла. У столиці вночі 3-5, в день 15-17 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.